то не доля та не воля, чи то літаті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, звуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, і смієтесь. Ми християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили, о його Бога боячись, моє малеє та убоге, де серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви... Дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Де ж народився наш Тарас, творець палких пісень, благословен той день і час, коли прославилась кілемами земля, яку сходив Тарас своїми босими ногами. Земля, яку стропив Тарас дрібними росами сльозами. Я Україну, ти не плодин, що тут і сади, не озоні поля, Севченка Миколаю, тебе прославляю, Україн, тобі землю дуче моя. Україно, озера і неко, ми з тобою вже тіли весь час, народила та світу поету, це на жені наш вільний талант. Thank you.
тоді той України вастують їхні діти. Буде свічка та горіти до Божого суду, поки люди заребущі кривдити нас будуть. Буде свічка та горіти, і тоді як брат з братом обіймуться всі слов'яни. Боже, дай діждати. Пташечка зраділа і защебетала.